Занедбане футбольне поле, посеред якого поросла трава та чагарники. Аварійні ржаві обрізані труби та арматура. Так виглядає спортивний майданчик перед будинком 16 на вулиці Можайського в Ужгороді. І в таких умовах змушені гратися діти, адже альтернативи у мікрорайоні немає. У мене нема слова просто. Тому що це такий поганий майданчик, що тут можна впасти і щось собі сламати. Щоб тут поставили новий бетон тут, щоб не було трави тут. Ми б з друзями гралися в футбол, бігали, а зараз це неможливо. Бачите, як всі ними побиті, камні дуже мішають, зашпотитися можна, кущів дуже багато. Ну, хотілося б, щоб було якесь то резина або штучка, або проста трава, таке, як у 8-й школі. У нас немає де погратися, з 8-ї школи нас виганяють. Дітки дуже часто травмувалися із-за того, що покриття нерівне, цей бетон. Там вже проросли кусти різні, трава, рослини. Ну, діти дуже часто в травмпункт попадали з різними переломами, з подряпинами, там, з шишками. Тому потрібно терміново зробити новий майданчик, реконструкцію, зняти це жахливе покриття, щоб діти змогли гратися в футбол, баскетбол, щоб... Ну, вони не сиділи вдома, не гралися в телефонах, щоб спілкувалися, а не в віртуальному світі. Спортивний майданчик, який спорудили ще 35 років тому, жодного разу за цей час не ремонтували. Місцеві жителі взяли ініціативу в свої руки. В 2016 році подали проект його реконструкції на громадський бюджет міста. Виграли в голосуванні, проте кошти на реалізацію досі не отримали. Це вже тягнеться 3 роки. Я приходжу в сільську раду, прошу, будь ласка, зробіть так, як ми це виграли. Ну, тобто ви маєте це зробити. Да? У нас багато діток, які грають в футбол, волейбол, баскетбол. І нам просто нема де, ну, нема де бавитися. І вони мені все казали, потім, нема коштів, не зараз. Ну, і отак от. Активісти мікрорайону не здалися, стукали усі двері, як то кажуть, і достукалися. Мені порекомендували звернутися до Горвата Роберта Івановича. Ну, я звернулася до нього, і я попросила допомоги. Чи не міг би він нам допомогти створити для наших діток ось оце от спортивний майданчик. Він спочатку мені сказав, що я попробую. Спочатку так було, але потім він мені перезвонив і сказав, що я тобі все владнав для твого будинку, для твоїх всіх діток, і сказав, що кошти уряд виділив. Ось так виглядатиме спортивний майданчик, на який виділили 300 тисяч гривень. Освоїти кошти треба до кінця року, аби не повернулися у державний бюджет. Для цього необхідно переробити кошторис, адже попередній у цінах 2016 року, та знайти підрядника. Варто додати, за державні кошти відновлять, крім цього об'єкту, ще кілька. Це ремонт вулиці Нової в селі Невицьке, облаштування автобусних зупинок у селах Мала Добронь та Червоне. Завдяки сприянню народного депутата України Роберта Горвата, майже 2 мільйони гривень субвенцій на соціально-економічний розвиток та реалізацію проєктів отримають Ужгород та район.